Добрий вечір. В ефірі програма «Прямим текстом» з Юрієм Луценко на П'ятому каналі. Для початку приємна новина. Минулого четверга, а також при повторі в суботу, нашу програму подивилося більше 2 мільйонів українських глядачів. Для нас це і приємно, і відповідально. Рухаємося далі. Якщо при нинішній українській владі усі кіношники, то і аналіз їхніх дій, думаю, буде правильно проводити з використанням їхнього професійного сленгу. Отже, мені здається, що сьогодні ми живемо в ремейку, по-людськи кажучи, оновленій версії геніального роману, а потім і фільму по Булгакову «Собаче серце». І якщо уявити, що серце людині пересадили не собаче серце, а зелене серце слуги народу, то всі цитати Михайла Булгакова отримують зовсім новий політичний сенс. Давайте почитаємо. Наприклад, про 73%. Шарик-пес обладав каким-то секретом покорять серця людей. Ну, точніше не скажеш. Про розпуск парламенту. В 5 часов дня события. Впервые слова, произнесенные существом, не были оторваны от окружающих явлений, а явились реакцией на них. Именно когда профессор приказал существу «Не бросай объедки на пол», тот неожиданно ответил «Отлезь, гнида!». Або, например, про работу новой Z-команды. «Учиться читать совершенно ни к чему, когда мясо и так пахнет за версту». Ну и остальное про вичи нынешней оппозиции. «Вы стоите на самой низшей ступени развития», – кричал Филипп Филиппович. «Вы еще только формирующиеся, слабое в умственном отношении существо. Все ваши поступки чисто звериные, и вы в присутствии двух людей с университетским образованием позволяете себе с развязанностью совершенно невыносимой подавать какие-то советы космического масштаба и космической же глупости о том, как все поделить». І в то же время наглотались зубного порошку. Мені здається, що Булгаков і «Собаче серце» має стати лейтмотивом сьогоднішньої програми, де ми поговоримо про кінець епохи бідності, про цю всю Шариковщину і чим це все закінчиться для українців. Говорити про це ми будемо з нашими гостями. І я радий вітати тут лідера радикальної партії і колишнім або народним депутатом 2 колишніх скликань Олегом Ляшком. Дякую. Добрий вечір. А також екс-віце-прем'єр-міністром українського уряду Павло Розенко. Вітаю вас, добрий вечір. Перед тим, як почати, я мушу оголосити телефонне опитування. Ми хочемо звернутися до глядачів 5-го каналу, а ви чуєте, як нас уже багато, нас уже мільйони дивляться, з нібито простим, але дуже важливим питанням. Чи відчуваєте ви особисто, в своєму особистому житті, виконання соціальних обіцянок Зеленського. Саме про це, про соціальну політику нової влади, ми хочемо сьогодні поговорити з нашими гостями. Доєднуйтесь до нас, якщо ви вважаєте, що так зміни відбуваються в позитивній, виконуються соціальні обіцянки, ви бачите телефон, ні, відповідно, інший телефон. Перед тим, як почати нашу розмову, я хотів би продемонструвати вам 5 слайдів, із звіту голови Рахункової палати перед парламентом. Це, можливо, остання незалежна інституція, яка лишилася із демократичних часів. І керівник Рахункової палати показав оцих 5 слайдів. Давайте подивимося. Падіння економіки. Ще 4% вниз, при тому, що падіння було ще й минулого року. Зростання безробіття. Майже 9 з лишком відсотків. До попереднього росту, де також відчувалося значне збільшення. І вперше історичний антирекорд нової влади – це протермінована заборгованість із зарплати. Українці не отримали 3 мільярди гривень на руки. Це вперше за історію України така сума. В тому числі, до речі, військовослужбовці. Наступний слайд. Ми бачимо зростання боргу на майже третину, 2,5 трильйона гривень заріс український борг. Це небувалий темп. При цьому хочу звернути увагу, що пів трильйона, більше 500 мільярдів гривень, іде на погашення обслуговування боргу. Тобто нова зелена влада набралася так багато позик за кордоном,
що, зверніть увагу, 32% розходів українського бюджету іде на погашення відсотків. Це історичний максимум. Просто уявіть, от якщо ви, шановні глядачі, отримуєте заробітну плату, пенсію, будь-які доходи, і кожну третю гривню віддаєте за запозичення. Ну, хто вас назве розумним господарником? Наступний слайд. Ми бачимо, як власне запозичення. 640 мільярдів гривень запозичено. Це фактично половина доходів бюджету. Тобто Україна живе наполовину на позичені гроші. І віддає кожну третю гривню. Ви розумієте, до чого йде ця піраміда? Тобто люди не працюють над запуском економіки, а люди працюють над нарощенням запозичень, за які віддають все більше, більше і більше. Ну, правда, при цьому показують, що в них все чудесно. І останній слайд. Дефіцит державного бюджету 218 мільярдів гривень. Це найбільший за останні 10 років дефіцит. Для простих людей, для нормальних людей, пояснюю, дефіцит бюджету – це те, що не буде профінансовано бюджетом, на що не вистачає коштів. Тобто це те, що пообіцяно, за що проголосували депутати, але ніхто вже на цей момент ясно, що як мінімум на цю суму не будуть збудовані школи, дитячі садки, не виплачені інші соціальні програми, бо економіка в ступорі. І зовсім-зовсім останній слайд. Прошу, в зв'язку з борговою ямою України, кожен українець має вже боргу перед світом на 61 тисячу гривень. Кожен з вас завдяки вибору 73% 2 роки тому сьогодні має віддати за державний борг 61 тисячу гривень. Ви знаєте, ці цифри – це діагноз, катастрофічний діагноз соціально-економічній політиці нинішньої влади. Але я знаю, що дуже часто наші громадяни не переносять графіки, проценти, динаміку на своє особисте життя. Ну, от такі є українці, що вони вважають, що в країні все погано, але у мене якось воно погано, але не в зв'язку з цим. Або в мене добре, мене це не дістане. Моя хата з краю. Люди не дуже вірять таким аналізам. Тому ми сьогодні вирішили встановити в студії такий своєрідний детектор брехні. Холодильник, який обіцяв і все ще обіцяє наповнити президент Зеленський. Принцип цього агрегату, цього детектору, написано на його дверях. Довіряй не відосикам, а холодильнику. Подивимося, що там. Ну, там, де мало би бути м'ясо, немає нічого, це зрозуміло. Але у більшому відділенні, скажімо так, не густо. Не густо. Не дивлячись на нещадну, я би сказав, жорстоку боротьбу з олігархами, якось холодильник напівпорожній. А завдяки страшному росту цін, який ми спостерігаємо чи не вперше в таких темпах в історії сучасної України, те, що було ще 2 роки на цих полицях, зменшилося на 40%. Ціни з'їдають добробут українців. Ну, але порожнечі нема, бо порожнє місце заповнено модним на сьогодні терміном діджиталізацією. По-людськи кажучи, відосиками. Подивимося, що на першу страву нам подає президент Зеленський в своїх відосиках. Уряд ухвалив програму «Гарантована ціна на газ». Ціна на газ ще зменшилась на 7%. Працюємо над тим, щоб зниження було ще більше. Потім у нас була зустріч, я думаю, що багато з вас бачив фрагменти цієї зустрічі. Була зустріч з урядом на Банковій, в офісі президента, з приводу тарифів. Ми працюємо над тим, щоб цієї зими було зниження, були зменшені платіжки за опалення. Це дуже важливо. І також знайшли цікаве рішення, яке дозволить наступної зими зменшити тарифи на тепло майже наполовину. Це буде окрема, дійсно окрема програма. Ми готуємо цю інформацію, готуємо етапи, що буде зроблено, які кошти будуть виділені. Це точно буде не за ваші кошти. Ну що, як казали в старому радянському анекдоті, на перше ми з'їли оцей відосик про скорочення тарифів вдвічі.
Отже, шановні гості, про зменшені вдвічі ціни на житлово-комунальні тарифи. Павло, ти як профільний віце-прем'єр, напевно, почнеш. Ну, я почну з того, що зверніть увагу, що, як правило, ну, українські традиції, не тільки української політики, коли політик перед виборами говорить, щось обіцяє. Але тут зверніть увагу, що Володимир Зеленський говорив про зменшення тарифів вдвічі вже в статусі президента України. Коли він був і є вищою посадовою державою, і на всю країну він прямо людям обіцяв вдвічі зменшити тарифи на газ і на тепло для населення. Так от, з моменту, коли він це сказав, тарифи на житлово-комунальні послуги справді збільшилися приблизно на 46%, а сьогодні ціна на газ для населення втричі більше, ніж рік тому. Втричі. Я вибачаюсь, давайте ми виведемо на екран. У нас є, ми вже показували цей слайдик, скільки коштували оплата за житлово-комунальні послуги стандартної 50-квадратнометрової квартири. Прошу, Павло, продовжуй. Тобто втричі більше ціна на газ для населення сьогодні вища навіть, ніж рік тому. І тому мені дуже страшно, коли якісь питання, особливо в соціальному плані, Зеленський бере під особистий контроль. От як він взяв щось під особистий контроль, знаєте, що це завалиться або вийде абсолютно навпаки. Так ще цинізм нинішньої ситуації полягає в тому, що поруч з тим, що ціна на житлово-комунальні послуги зросла і на газ для населення зросла, вони сьогодні забрали субсидію громадян. Ви знаєте, що з 1 травня уряд Зеленського, проголосував нові правила субсидій. З 1 травня забрали у всіх субсидії. Це 3 мільйони домогосподарств. І щоб оформити, і щоб отримати... Не зовсім точно. Субсидії отримали попередні роки 7 мільйонів домогосподарств. Потім їх лишилося 3. І потім ще продовжують їх скорочити, тому що видатки у бюджеті, проголосовані більшістю Зеленського, так, показують, що їх можна виплатити, якщо не помиляюся, 2,5 мільйонів. Тобто з 7 мільйонів будинків, які отримували субсидії, і яким було ну не зовсім навіть так цікаво знати, які тарифи, це скорочення до 2,5. Так, але фокус полягає в тому, що 1 травня припинили виплату субсидій всім. І якщо ви хочете отримати субсидію на новий термін, її мають вам перерахувати. Так от, станом на сьогодні вже 2 місяці пройшло з постанови уряду. За 2 місяці на сьогоднішній день знаєте, скільки перераховано субсидій? Боюсь, ноль. Взагалі. Жодної субсидії в Україні сьогодні не нараховано і не виплачено на людям. Тому що ці великі діджиталізатори, які нам розказують про цифрову Україну, про додатки в смартфонах і так далі, за 2 місяці не змогли внесли в програмне забезпечення, яке ми ще зробили. Просто невеличкі практики, щоб воно було адаптовано до нових умов, пристосовано до нових умов. Тобто 2 місяці вони не можуть в управління дати нове програмне забезпечення, субсидії не перераховуються, не розраховуються. І от за 2 місяці люди просто не отримали свої кошти за субсидії. Товариш Шариков на таке казав, сплошна контрреволюція. Олег Валерійович, твої коменти. Я хочу сказати, Юрій, що шикарна ідея з 7 холодильником, да, це найкраще говори за будь-які розмови. Тому що реально, ну, коли воно вдвічі менше можна купити, коли за субсидії ви говорите. Пам'ятаєте, в 18-му було там 70 з гаком мільярдів за субсидії, зараз в 2 рази менше. А що, людей бідніше стало менше? Тарифи піднімаються, да, субсидії скорочуються. Чи багатих. І взагалі це анекдот. Я за 20 років такого не пам'ятаю. Да? Анекдот, із, на жаль, із сльозами на очах. Влітку на 50% підняли ціни на газ. Мені навіть страшно уявити, а які будуть ціни на газ взимку. Якщо вони влітку на 50% підняли, коли тим газом ніхто, крім плити, борща зварити, не користується, то які будуть ціни взимку? Тому коли ото так ідуть там із цими шведськими чи якимись скандинавськими палицями, махають і розказують, на 7% менше, тим безплатно, тим у 5 разів менше. Де воно? Дайте пощупати, де це зменшення? Ну, насправді, це ще не все. Ще є чудовий законопроект 5651 про монетизацію. Там взагалі передбачається зробити дуже круто, видати кошти, які замінять людям безкоштовний проїзд в транспорті. А ви розумієте, що для наших пенсіонерів поїздка на цей шматок там, ділянки біля міста, де вони там якось вирощують продукти харчування на городі, або за ремонт будинків комунальних, і головне, за житлово-комунальні тарифи. Тобто, все це в законопроекті
запропоновано перевести в монетарну форму. Просто видати людям, ну скільки, 2000 гривень, ну може 3, я не знаю, розчитається, і сказати, все, всі пільги ся скінчили. Все закінчилось. Але... А Павло правильно сказав, що це з 1 травня там прийняли, щоб перераховувати, да? Я вже не кажу про те, що корона, пандемія, і гнати людей десь там заяви писати, для чого всі ці електронні реєстри. Але найголовніше, є в тебе 50 тисяч гривень, все, ти олігарх, тобі не положена субсидія. Людина горбатилась на городі, вибирала картоплю, там по 3 копійки продавала. Де на смерть відпадала. На чорний день, да, на чорний день, щоб діти не тратили гроші на похорони. І сьогодні все, ти вже злочинець, тобі не положено субсидію, і своїх гробових ти должен платити на комуналку. А загадайте, це рішення, це ж взагалі ідіотське рішення, на голову не налазить. Цих пенсіонерів примусово на банківські карточки отримувати пенсію, поки ми гвалт не підняли. Ну, але вони його перенесли лише на рік. Да, але ну от уявіть собі, бабуся в селі, да, банкомата немає, 800 відділень банківських закрилось минулого року. Які банкомати, які банківські карточки? Інтернету он на Печерську немає, їдеш як в непонятно де. І, а вони в селах кажуть на банківські карточки. А поховання, Павло, ти ж віце-прем'єр, ти ж відстежуєш цю ситуацію. Щоб отримати людині державну допомогу на поховання, нещасні там ті 7 тисяч гривень, да, заставляють, уявляєте, людина в трансі, в горі, померла близька людина. Щоб отримати гроші, треба поїхати в район, треба здати документи один раз, потім поїхав у банк, рахунок відкрив, потім тобі десь перевели гроші, коли воно автоматом має йти. Тобто ці, вони, не, як сказати, ну вони просто не, фантазіори, вони абсолютно безнадійно далекі від людей. Це класична історія про лисичку і колобка. Коли у нас солодко співає, відповідно, колобок має бути готовий до того, що бочки будуть відкусені. От я особисто знаю історію, коли у... У звичайної сім'ї сталася проблема лікування важкій хворобі, і люди дійсно копили на банківський рахунок, їм перечисляли друзі, знайомі, ну і, перепрошую, я перечисляв туди частину грошей. І тепер все, її позбавили субсидії. Просто викреслили субсидії, як сказав щойно Олег, 50 тисяч – ти вже олігарх. Ну от, питання, ну як з цим можна боротися? Що з такою, як назвати таку політику? Ну, по-перше, треба, я думаю, що ми правильно, і ми один з небагатьох каналів, які сьогодні взагалі говорять про проблеми людей. От ви включіть центральний канал, який належить олігархам сьогодні. Все, тиша гладь. Ніхто нічого не говорить. Європейський Союз, НАТО, це важливі теми. Меркель, Макрон, чим люди живуть? Павло, знаєш, я недавно прочитав в інтернеті шикарну з цього приводу фразу. Каже, при Януковичі була сакралізація влади. Ну, Донецька влада була сакральною, напівсвященною. А зараз іде політика сраколізації влади. Тобто зализування таке, що скоро буде ну, проблема із фізіологічними потребами вождей. Я буквально ще дві проблеми от скажу. Про те, що людина захворіла. Ви знаєте, що сьогодні, от до тих цифр, які ви надали, сьогодні борг по лікарняних листках сьогодні в Україні 3 мільярди гривень. В часі це 4-5 місяців людям не відшкодовують лікарняні листки. Людина місяць, умовно кажучи, прохворіла коронавірусом, так? Вона втратила, за це їй має держава відшкодувати її заробітну плату. 6 місяців вона не може сьогодні отримати за лікарняні листки. Війна, 15-й рік, погано все, падіння економіки, зростання курсу гривні, да, нестабільність. Ми не на місяць не затримували такі соціальні виплати, як субсидії, пенсії, лікарняні тощо. Тепер от ви назвали історію перемонетизації. Так само головна історія полягає в тому, що центральна влада, уряд, говорить про те, що ми вам монетизуємо, але платити вам буде місцеві органи влади. І якщо Київ, умовно кажучи, ще знайде якісь кошти заплатить, то де село знайде своїм пенсіонерам заплатити пільгу тобто, за підсумовуючи логіка, вірніше, політика влади дуже класна. Ми будемо позичати мільярди, а ваш районний центр має вам платити. Так, це фактично... Монетизацію бувших... померлих субсидій. Я цю формулу уточнив.
вони будуть позичати і розкрадати. Ну, і розкрадати. А потім знову позичати. Задайте кошти коронавірусного фонду. Спочатку сформували 64 мільярди, потім із коронавірусного фонду перевели в дорожній фонд, і ми розуміємо, що мінімум 30% вкрали. Потім беруть кредити. Я скажу точно, 47. Ну, от, вернеться генпрокурор у майбутнє розслідування. У мене нема такого наміру, але інформація, слава Богу, надійна. Значить, все дуже просто. 5% відкатом готівки з дорожнього будівництва, 2% за переведення в готівку, 7%, і не менше 30% рентабельність цього закритого клубу будівельників, які також не йдуть на дорожнє будівництво. Рентабельність – це прибуток. Тобто 30 плюс 7 – 37. От 37% не йде в асфальт. Він йде на хабарі, і прибутки тих, кого допустили до цього бізнесу. Да. Чи вони діляться із владою, я не можу зараз стверджувати. А як би вони брали, якби влада не кришувала? Я маю на увазі цих 30%, але ну, для цього мали б займатися правоохоронні органи. А як вони підряди отримують, якби влада не кришувала? Он Кабмін приймає рішення 6 мільярдів гривень під приводом 30 років незалежності роздерибанити без тендерів. Що таке без тендерів? Це вони подарунок до 30-річчя роблять, 30-40% украсти. Кому такі подарунки? Треба. Ну, це, вони напевно, собі... буде найдорожчий корпоратив Зеленського. Павло. Тобто, я хочу завершити з монетизацією пільг про проїзду транспортів. Тобто, влада свідомо забирає пільги на транспорти, вони їх скасовує. Але влада центральна вже знайшла винних. Ні, це не Зеленський, ваш це мер, не слуги народу, це місцева влада. Це вони не будуть фінансувати. Тобто, отакий цинічний підхід про те перекладання своєї відповідальності на інших. Окей. Час програми можна динамічний. Можна перед тим, як ви заглянете ще раз в холодильник, і, думаю, не в останнє. Пам'ятаєте жіночку, її звати Любов Пальна, який цей ідіот із «Слуги народу» радив продати собаку, заплатити за комуналку. Я знайшов цю жіночку на Кіровоградщині, село Аджамка, її звати Любов Пальна, як мою маму, їй 68 років. На жаль, та собака, яку пропонували продати, померла. Вона, правда, іншу взяла малу. Інфаркт? Ні, собака померла, чоловік спочатку її помер, потім через 9 днів померла собачка ця. Так от найголовніше, ця людина півроку, це Павло щодо субсидії заборониці, півроку не могла отримати субсидію. У січні подала документи на субсидію, і до травня місяця їй все морочили голову цій Любов Павлоні, і не видавали субсидію. Тобто і таких людей мільйони, на превеликий жаль. Давайте зазирнемо дійсно в холодильник. Що нам пропонують «Слуги народу» на вторе, на друге? На друге у нас ще один відосик від голови Комітету соціальної політики, уже добре відомої українцям, пані Третьякової. Давайте послухаємо, що ж у нас на вторе. Ми демографічно надаємо такі кошти, які використовуються родиною, і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості. На фізіологічному рівні я вважаю, що цей рівень має бути 5-5,5 тисяч гривень. Але я орієнтуюсь не на фізіологічний рівень прожиткового мінімуму, а на соціальний чи національний. Я вважаю, що він наразі має складати не менше, ніж 40-50% від середньої заробітної плати, що означає, що він має бути на рівні 6-7 тисяч гривень. Ну от, власне, це вам на друге страва. І я би хотів зараз поговорити про те, чи дійсно українці можуть вижити на 4, 5, навіть 7 тисяч гривень. Я не буду говорити, як по цьому виживають депутати, ну, бо тут уже не один раз сидів обраний за списком «Слуги народу» Гіро Лерос, який розповідав, що в конвертах «Слуги народу» отримують щомісяця 20 тисяч доларів. Ну, звичайно, після цього можна просторікувати про соціальні, які там ще фізіологічні і інші фантастичні речі. І неповноцінних дітей. І неповноцінних, і називати бідні багатодітні сім'ї неповноцінними. Я, звичайно, можу зараз поговорити, скільки геніїв вийшло саме з багатодітних сімей, але зараз не про це. У мене питання дуже просте. От, Олег, як взагалі оцей спіч слухають ті, кому не виплачують уже півроку зарплату на державне підприємство? Ми показували слайд, історично максимум досягла невиплата зарплат. Тобто мільярди, 3 мільярди гривень просто люди не отримують місяцями.
Ця заборгованість була погашена, якщо не помиляюсь, в грудні місяці. От січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. 3 мільярди людям не платять. От як вони це слухають? А і ще одне, а як слухають це військовослужбовців, яким сьогодні не виплатили зарплат та інших там спеціальних виплат майже на мільярд? От це голова комітету соціальної політики. Що би було в минулому парламенті, Олег? Тебе спитаю. Якби були такі дії? Да, якби в минулому парламенті були такі дії, то цей парламент уже б розпустили. А тут сидять, ну вона ж натуральна фашистка. Це ж отак тільки, я думаю, що вона украсила б наглядачкою любий концтабір. Саме отакі працювали наглядачами в фашистських концтаборах. Якщо для неї діти із бідних сімей неповноцінні. Гляньте на її сраку. Що? Не показували, ми такі обличчя показуємо. Ні, так ви покажіть. Ви покажіть. У неї... Це не та програма. Ну, хорошо, не та. Коли буде інша, то позвете. Я вважаю, що немає про що обговорювати. У них немає ні совісті, ні серця. Вони розказують 5 гривень нормально. А чого ти на 5 гривень не живеш? Ви розказуєте, я пам'ятаю, перед Новим роком плакалися, 40 гривень і мала зарплата. Треба підняти зарплату. Тому що 40 тисяч – це мало. Це міністр, здається. Да, да, да. 40 тисяч – мало. Поміщикам по 100 тисяч дали – мало. А люди на 5 гривень живіть нормально, на фізіологічному рівні вам вистачить. Як ви рахуєте цей фізіологічний рівень? Подивіться на ті дурні ціни у магазинах і за комуналку, і за все інше. До речі, зверніть увагу на план дій уряду, чи програма дій, що вони там подали. Да? Вони кажуть, що зростання зарплати там буде 5-7%. Так у нас комуналка зростає 30-40%. 40-50%. Тобто вони визнають, що зростання комуналки, зростання цін, ну, кілька разів більше, ніж зростання зарплати. А якщо в людини зарплата зростає на 10 гривень, а комуналка на 50 гривень, задачка для першого класу. А де взяти 40 гривень різницю, щоб заплатити за ту комуналку? І ну, не тільки ж комуналку. До цієї задачки додам ускладнення. А ще пропонується сьогодні Кабмін погодив проєкт закону, який, звичайно, проголосує зелена більшість, про зміни податків. Це так званий антиолігархічний закон. Угу. Але олігархам там все нормально. Там вже все домовились, ніякого різкого підняття там, рентних платежів чи інших для олігархів нема. Зате є новина для українців. Кожен, у кого є город або там ділянка землі, на якій він вирощує помідори, полуницю, там редьку, цибулю, що завгодно, тепер олігархи має платити 18% подоходного податку. І плюс тобто, півтора військового збору, 20%. Це 50 соток тепер обов'язково має сплатити 18% від вартості теоретично розрахованого київським чиновником урожаю. Павло, але в мене до тебе таке більш глобальне питання. Бо крім цін, тарифів, недоїмки з виплати зарплат, є ще глобальна і задавнена проблема пенсійного віку. Останні тижні відбулися декілька ударів і в цьому напрямку. Спочатку «Слуги народу» тихцем проголосували про повзуче підвищення пенсійного віку, кожен рік додати по місяцю для виходу на пенсію, ну, щоб не дуже було помітно. Але потім, очевидно, порахували і було мало на чергові авантюри. І тому зараз вноситься новий законопроект про збільшення пенсійного віку. У нас є, я спеціально подивився цей закон і подивився пояснюючу записку. В пояснюючій записці було приведено перелік країн і вік виходу на пенсію для жінок і чоловіків. Правда, в другої половинки цієї таблички, ота що темніше справа, про середню тривалість життя у тих країнах, автори закону не показали. Тобто, от Україна, вихід, ну ви знаєте, для жінок і чоловіків 60, але планується 61 рік. Так? А от середня тривалість у нас, відповідно, чоловіки і жінки 66-76. Тепер подивіться на Німеччину. Так, да, дійсно, вони пізно виходять на пенсію, 65-67, але вони живуть на 12 років довше. На Фінляндію 65, але знов-таки на 12 злишком років довше живуть. Тобто, якщо німець відпрацював довго, то він ще має 13 років пенсійного життя. А у нас, якщо він допрацював до 61, то чоловік може 5 років ще походити в собес, а жінка трошки більше. Тому от, Павло, поясни людям, чому це відбувається, такий радикальний наступ іще й в цьому напрямку. Чи вони перестали боятися свій електорат? Чи зовсім уже тату кидайте торгувати, бо нема чим здачі давати? Гроші скінчились. От що це відбувається? А все дуже просто, тому що, знов, законопроект про підвищення пенсійного віку хто вніс?
Галина Третьякова, керівник соціального комітету, тези якої ми сьогодні всі чули ще раз. Розумієте, ця людина справді, от я підтримую Олега, а вона ненавидить людей. І вона не розуміє взагалі суть соціальної політики. Я не розумію взагалі, як така людина може у Зеленського відповідати за соціальну політику. Вона фактично перший номер в законодавчому полі, яка відповідає за все законодавче поле соціальних ідей. І її, саме її. Перший підпис стоїть під законопроектом про підвищення пенсійного віку в Україні. Я просто нагадаю, що останній раз піднімав пенсійний вік в Україні Віктор Федорович Янукович і Микола Янович Азаров. Саме вони в 2011 році прийняли законопроект про пенсійну реформу і підняли на 5 років пенсійний вік для жінок. Тобто вони йдуть шляхом Януковича. Вони йдуть просто шляхом того, що найпростішим. І саме головне, вони не розуміють суть соціальної політики. Про те, що теж ми сьогодні говорили про те, що пенсія – це похідна, це производне, щоб людям було краще, від зарплати людини. Від зарплати. І коли уряд справді говорить, що за 4 роки Зеленського заробітна плата стане 7,5 тисяч гривень. Ми ж отримали це. Мінімальна заробітна плата 7,5 тисяч гривень. Це вдвічі менше, втричі менше сьогодні, ніж буде в Польщі заробітна плата. Розумієте? І куди людина українець поїде? Це перше питання. Друге питання. Давайте згадаємо, що з 14-го по 19-й рік мінімальна заробітна плата зросла на 254%. Тоді у нас дискусії були, які парламенти. Да. Тоді Олег Валерійович йшов попереду, і нас уряд тоді критикував. І ми це зробили. 254% за 4 роки. За 4 роки Зеленського, знаєте, наскільки? На 80%. І сьогодні, от на фоні цього, це не абстракція, ми маємо страшні цифри. Перше, за історію України, бідність серед працюючих сьогодні в Україні 46%. Війна, 15-14 рік, у нас бідність ніколи не перевищувала серед працюючих 40%, а потім ми її скоротили до 28%. До 28%. Сьогодні у нас гірше, ніж війна. Тобто команда Зеленського це просто от привела нам війну в Україні ще раз і бідність серед працюючих. Окей, заглянемо, що нам детектор холодильник покаже на десерт. А десерт, звичайно, як і в кожній порядній сім'ї, найсолодше. Тобто зовсім свіжий відосик президента Зеленського, який нам пропонує щось солодке. Для природи і довкілля. Ми поставили перед собою амбітну, але я впевнений, досяжну мету. За 10 років збільшити площі лісів на 1 мільйон гектарів. Задля цього у найближчі 3 роки ми прагнемо висадити в Україні 1 мільярд дерев. Відповідний указ про старт цієї програми я хочу підписати сьогодні саме тут. Ну от це десерт. Слава Богу, що президент висаджувати збирається тільки дерева, а не марсіан. Уже спасибі. Але про цю чергову фантазію хочу спитати от безпосередньо про людину, яка, ну, чесно кажучи, продовбала не один товстий череп чиновника в минулому скликанні. Боротьба за заборону вивозу українського кругляка була одною з таких гарячих тем і великих перемог радикальної партії особистого Ляшка. Я пам'ятаю, як він просто зносив усіх в цьому напрямку. А сьогодні нам кажуть про висадку дерев. Мільярд дерев. На сьогоднішній день вже мало би бути пару мільйонів посаджено. Ну, да. Тебе це тішить? Так, да, дуже, дуже тішить. Особливо, коли уряд приймає рішення про те, щоб скасувати мій закон про заборону вивезення необробленого лісу. Мене це не може тішити з однієї причини. Тому що це люди, у них або мозги плавляться від жари, або там мозгів взагалі немає. Тому що, дивіться, сьогодні кубометр деревини, необробленої деревини, 3-4 тисячі гривень. А кубометр доски – $430. Який дурак продає у 5 разів дешевше, ніж ти можеш заробити. Тому те, що вони пропонують, ну це грабіж серед білого дня. Дивись, я вже не кажу про те. Тут же дуже проста аналогія. В свій час, помаранчевий час,
уряд зміг пробити про те, щоб не вивозити насіння соняшника, а робити фактично, ну, зробив все, щоб тут переробляли на олію. Отак було. І тому ми дійсно отримали величезні до цього прибутки. І люди, робочі місця. Тут абсолютно аналогія. Номер один Україна в світі по експорту олії, тому що заборонили вивозити зерно, підняли мита і заставили переробляти зерно соняшника в Україні. Те саме з деревом. Ми добились прийняття цього закону, 80 тисяч людей отримали роботу. Відновили дерево обробну меблеву промисловість. Уявіть, сьогодні вивозять знову ліс. Це катастрофа, зупиняється виробництво, вони банкрутують. Все, що вони інвестували, це можна викинути на смітник, воно нікому не треба, на металолом. Тому що деревини немає, тому що сьогодні в Європі виють, у них стоять пусті підприємства, вони хочуть нашою деревиною завантажувати свої робочі місця. І продавати нам. Да, тільки чому ми повинні такі дурні бути, віддавати їм цю деревину? Тому, понятно, що вони хочуть кредити взяти, але чому ви так не любите українців? Тих людей, які за вас голосували. Ви в них забираєте роботу, ви в них забираєте зарплату, ви в них забираєте кусок хліба. До речі, сьогодні четвер, грибний день. У тому холодильнику риби немає. Тому що риба – це розкіш для людей, для більшості людей. Зате вони податки піднімають, тому що кажуть, бачите, малі податки. Вони обдирають людей. Я хочу сказати, що у нас багато моїх знайомих вже звертаються, кажуть, їм мало податків, і передають. Нате, передайте Шмигалю, Зеленському, уряду, парламенту, передайте, знімають із себе люди труси, футболки. О, бачите, оце шматьо. От я звертаюся до всіх українців. Їм мало, вони не можуть ніяк наїстися нашими податками. Вони хочуть підіймати податки. Давайте кожен, хто нас дивиться, зніміть по футболці, по трусах, по носках. Відправте їм, нехай вони подавляться. Тобто, цими акція трусами називається «Остання сорочка для зеленої влади». Да, абсолютно правильно, але, тому що якщо вони сьогодні з людей здирають останню сорочку, вони забирають в людей роботу, вони забирають зарплату, і тому правильно, коли всі українці скинуться їм, зіймуть свою сорочку, яку вони хочуть забрати, і віддадуть їм, хай вони вдавляться тими вонючими трусами, носками і сорочками. Ну, але якщо кожен, то починаємо з себе. З мене? Ну, ти ж без проблем. Ну, в мене не останнє, але я готовий. Надо зняти, зніму, ініціатор, і віддам. Ініціатор завжди показує. Але ж, якщо починаємо з мене, то й ви повинні знімати, тоді виходить. Ми легко по пінжачку знімемо. Без проблем. І я віддам. І нехай буде. Я сказав, що буде весело. Да. Павло, роздівайся. Да, все. У мене мікрофон прикріплений. Окей, шановні глядачі, давайте на цьому закінчимо це. Я би сказав шоу, або, але дивіться, в кожному жарті, особливо при політиці, є лише доля жарту. Бо насправді проблема страшна. І ми говорили про соціальну політику. Одним словом, я хочу підсумувати сьогоднішню нашу розмову. Нема при Зеленському соціальної політиці. Його уряд і особливо його парламент – це джерело антисоціальної політики. І тому висновок для мене останнє запитання до вас, панове, для представників різних частин опозиції. Що з цим робити? Парламент у відставку. Вони проводять політику, яка забирає людей в майбутнє. Дивіться, ми всі говоримо Зеленський. У Зеленського є більшість в парламенті. Ця більшість проводить ті рішення, які забирають у людей взагалі перспективу жити. Тому цей парламент повинен йти на смітник. Цей парламент повинен йти на перевибори. Подивіться рейтинги, в них немає абсолютно ніякої довіри. Подивіться закони, які вони приймають. Люди останні віддають, тому що їм немає. Але голосніше було, в той мікрофон зняв. Їм нема за що заплатити податків. Тому цей парламент має йти у відставку. Оце єдиний, я вважаю, абсолютно правильний вихід. І всі маємо консолідуватися для того, щоб зупинити цю антисоціальну політику. Чим відповідає Європейська солідарність? І я можу сказати, що поряд з тим треба говорити про широке об'єднання демократичних сил. Про те, що я говорив і Порошенко на з'їзді, Олег Валерійович, я знаю, неодноразово говорив. Ми це все проходили. Я не дарма сказав про питання підвищення пенсійного віку і Януковича. Тому що дуже зараз багато чого нагадує нинішня влада Януковича-Азарова. Ми це все проходили. Ми починали з об'єднання демократичних сил. Не треба говорити, нагнітати навколо Майдану. Я підтримую ідею перевибори демократичних
демократичного волевиявлення народу і перевибори в нинішньої Верховної Ради України, але всі об'єднатися, всі докупи, і всі ми повинні зрозуміти, що сьогодні Україна як ніколи близька до встановлення тоталітаризму в Україні. Окей, на цьому я звертаюсь до всіх українців, до всіх глядачів. Давайте зробимо таку акцію по всій Україні. Давайте цим держимордам, які ніяк не можуть наїстись, податки піднімають, забирають людей роботу. Давайте пришлемо їм що-небудь, знімемо, пришлемо, завалимо той кабмін, той парламент недолугий, і нехай вони цими ходять і хай вони подавляться цими підвищеннями податків і їхньої політики. Я думаю, для всіх партій це хороше завдання на літній перепочинок з тим, щоб восени почати атакувати антисоціальний парламент і уряд, котрий насправді позбавляє навіть якоїсь елементарної можливості людей виживати. Дуже дякую за цю участь. Олеже, з твого дозволу все ж таки це передаємо Кабміну. Так, передаємо, да. Це через, Юрій, не тобі. Через офіс Радикальної партії, а нас тим часом чекає друга частина нашої програми.